Добрий вечір, дорогі кірчани. Вас вітає вже не дует, а тріо. Так вийшло. Приглашали дует, вийшло тріо. На церковь. Справа, що ще три дні я не знав, що я сюди попаду до вас. Хлопці пройшли, Сергію поїде. Ну я говорю, так це ж важко це. Поїхали, будеш гостем програми. Хто мене ще не знає, я думаю, ви не будете розчаровані. Моє ім'я Віктор Пашник, я родом з Івано-Франківської області. Ми до вас приїхали з Київської області. Хлопці, представтесь. Я Олександр Миколайчук, родом я з Криму, Красноперекопська. А я Сергій Сольоний, з Донбасу, з Донеччини, місто Костянтинівка. Зараз живу під Києвом на Дніпровських ручах. Почнемо, напевно, з бандури, так як і на оголошеннях, і в рекламах всюди був цей інструмент продемонстрований. Пісня та слова Василя Симоненка «Синим у дорогу». Там до 99-го року, 4 роки.
підряд, почали нас там грати, співати, і в футбол грати. Всі вони жили добре, що тільки можна нести пісню людям, іти в народ, не боятися цього. Що ми вже 8 рік разом робимо? Українська народна жартівлива пісня «Казав мені батько». Пісня невідомого нам автора, називається «Пальма про долю», але з дуже цікавим змістом. Кожне слово є історично обдуманим, історично звершеним українською величчю нашого народу, українським духом.
друзі, я вже в вашому місті не перший раз. Перший раз гастролі мої були тут у 2003 році. І навіть альбом я тут записав такий живий, такий називається «Керч 03». Гастролював в різних закладах і біля місяця тут співав на вашій центральній вулиці з одним другом, якого теж зовут Сергій, яким ми, може ви його навіть бачили тут часто, він кожне літо приїжджає з Дніпропетровська до матері і сидить на руці в бандані такий невеличкого росту, 12-струнка гітара в нього і найм сапілочка така. От. У мене багато пісень, особливо українських пісень. І ще раз концерт сьогодні такий більш український, я теж почну з українських пісень, якщо буде така нагода, якщо ви захочете, потім російські щось заспівати. Зараз хочу заспівати пісню, яка називається «Молитва до Пречистої». Це пісня на вірші відомого українського письменника, поета, мого друга, побратима, вчителя Олеся Пердника. Може, хтось із вас чув таке прізвище. Завжди, з давніх давен, нашою покровительницею України являлась і являється Божа Матір. От я зараз пропоную разом з вами звернутися до неї. Хай вона нас народить у новий світ, у світ радості і любові.
пісня буде про землю. Пісня така має тривожний характер, але лейтмотивом, проходячи всю пісню, думка про те, що земля ніколи, ніколи не падала, не впаде, а буде вічно летіти у безмірі і створювати мости між світами. І день, і ніч. На монітор, пане, можна?
сучасний інструмент у порівнянні навіть з гітарою. Хоча всі думають, що їх там купа років. Ні, це неправда. Гітарі набагато більше. Гітарі більше десь в 3 рази або 4 рази років. Гітарі десь 400 років, а бандурі тільки 100. Інструмент суто український, національний, такого інструменту в музичній історії других народів немає, навіть схожого. Неповторний він тим, що звуки накладаються один на одне. Якщо зачіпаєш якийсь акорд, другий, він буде звучати, і другий береш, і воно виходить ніби біля переда, а звучить дуже, дуже гарно. Просто от, якщо ти його взяв там, пів години назад, він там всередині в бандурі буде. Пів години він буде звучати. Такий вигляд інструмент має, я вже повторюю, спочатку 20 століття, перед тим була старосвітська бандура, мала менше струн, бралася, щоб визнала так, тобто тут паси бралися, і приструнки, і копця, струнноладовий інструмент, майже як гітара, тільки були ще приструнки, теж треба було так щипати їх, як на бандурі. Але тим не менше треба було ставити акорди, отут на ладі, і отак грати. Пісня називається «Весна», присвячена об'єднанню України, об'єднанню українців. Хай нам буде добре. І нашій землі.
Наступна пісня називається «Подяка». Напевне, варто в цьому житті бути вдячною людиною, по крайній мірі своїм батькам, за те, що ти маєш можливість тут бути на цій землі, ходити, бачити таку красоту і деколи страдати, якщо зробиш таке життя, не завжди знаєте. Десь є щось не дуже солодке. Добре просто розрізняти солодкий від гіркого, а солоний від шарінь. Пісня називається «Подяка».
Дякую. Мабуть, я вам зараз заспіваю одну пісню дуже, яка вам сподобається. Іншу заспіваю. Наступна пісня називається «Купальська». Справа в тому, що там, де я живу, от хлопці зараз живуть на Дніпровських Ручах, до сьогоднішнього дня збереглися звичаї древні, коли на свято купали, рядяться хлопці, дівчата, костри палять, стрибають через них, сплітають дівчата вінки і пускають по Дніпру в пошуках сонячного коханого. Якщо тут присутні дівчата ті, бо мені дуже погано видно, всі фари світять, так що очі не засліплені. Якщо є дівчата, ті, які ще не знайшли свого коханого, то я бажаю вам знайти. І цю пісню вже дуже полюбили навіть в Росії, я вже іноді жартую, що народна російська пісня. Купальська.
бачу. Як наша хрипчинка вже засумувала за снігом. Є твоя ті річ. Зараз пісню ми заспіваємо. Називається «Коли держава керує дурні» або просто «Коли». Ну, ситуація така, якби, їх, звичайно, можна вважати дуже розумними людьми. Дуже розумними, тому що вони знають, як брати, як заробляти гроші. Це класно. Але, з іншої сторони, це зажерність. Ну, навіщо йому скільки? Ну, нащо йому скільки? Якщо в цей час хтось голодний. Може, він до цього втрою? Пісня написана за дивних обставин. Аж не хочеться їх розказувати. Під час правління Леоніда Даниловича. Найважливіше в житті залишатись людиною.
женщина была складна. Прямо життя це зумів, що поляко ти поговори мовчати. Людина твійнік, людина твійнік, людина твійнік. Розкажи всім пісню, наші мають казку. Заспівай, а мені заспівай. Дорогі друзі, як вважаєте, ми так і будемо далі в українському включити? Може щось російське заспівати? Будь ласка, англійською, не треба. Так, все. Хорошо. Є хтось хоче російською? Ні, люди хочуть. Російською теж. Ну, давай здачі мені якою мовою. Далі тут посваримося. Ну, ми ж не будемо якось... Вимкніть перший мікрофон, підніміть руки, хто хоче. Як вам більше хоче. Та нам все одно якою мовою співати. Ви знаєте, от для мене, хоча я народився на Донбасі, що там мова рідна, що так. Коли я навчився, слава Богу, українською мовою рідною, я дуже радів. А? Яку? А куджаву? Та ні. Донбаська, бої своя. Ні, ні, ні. Свої зброї. Дружба народу. Хорошо, давай заспівай. Та пісня. На русском языке, раз люди здесь хотят на русском языке, значит, все-таки надо уважить это. Не, ну дело в том, что, понимаете, это концерт Виктора и Алексея, то они меня взяли просто, ну, не знаю, как это назвать. Ну, как друга, говорят, Сергей, поехали, нам поможешь вместе пообщаться. Вообще, я же не собирался сюда ехать, так вот буквально за два дня узнал. А вообще, я на своих выступлениях начинаю тоже как бы с украинских песен, потом перехожу в русский менталитет, потому что у меня большинство песен моих русскоязычных. Я же вам еще раз повторяю, я родился на Донбассе, вырос, думаю на русском языке и говорю. Просто когда встретился с Олесем Бердником, это был мой учитель, побратим, как бы я через него, он мне привил практически любовь к украинской мове. Когда я увидел его поэзию, это просто что-то было. Знаете, до того, как-то было такое ухахлы, вот когда все украинское началось, начиная с 91-го. На русском языке есть очень хорошие песни, как раз объединяющие. Есть у меня целый цикл песен о Руси. Вот, песни, которые объединяют Русь. Вот песня, одна из таких песен, которая во многих уже регионах Советских Республик, уже, да, СНГ, как сейчас говорят, очень песня эта полюбилась, и многие поют сами уже и на фестивалях, и в электричках, и только не поют. Песня называется «Встань, Святогор». Грязь отряхни с нее.
всех своих сыновей. Стань Святогор из могилы продам, землю родную в ладонях своих держи. Грязь отряхни с нее, пусть никогда в ней места не будет насилию и лжи. Наша земля — это сердце вселенной. Стань, мой народ, блюдой мне друг. Вечно была, есть и будет нетленной. Наша святая, великая Русь. Наша святая, великая Русь. Наша святая, великая Русь. Спасибо. Українська народна пісня «Один місяць сходить». Слова Наума Чермака, музика моя, слова написані в 1896 році, пісня називається «До праці». Я знаю, що ви зрозумієте те, про що я буду співати.
зауважив, що написані слова 1896 року. Пару, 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 покажи.
дружками, дружками.
шлях до свободи відкритий. Хрест із плечей знімай, прапором наше ломити. Земля моя, вставай, нас переможе кличуть. Скорій вставай, вставай. Планетами, но пока существует закон, вот такая есть еще точная песня.
Посмотрите такую матрешку. Каждый друг друга есть, чтобы самому прожить. Не велика и не мала, мала, мала. В огромном мире спит скала, скала, скала. В огромном мире спит скала. А в той скале большой пещерой, большая круглая пещера, большая круглая пещера. И от забот своих устав, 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 в большой пещере спит удав, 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 в большой пещере спит удав. А в том удаве кролик спит, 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 и потихонечку сопит, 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 и потихонечку сопит. И устроившись неловко, уснула в кролике морковка, уснула в кролике морковка. И повернувшись на бочок, чок-чок-чок-чок, уснул в морковке червячок, чок-чок-чок-чок, уснул в морковке червячок. Так значит, все они друзья, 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 и друг без друга им нельзя, никак нельзя, и друг без друга им нельзя, зя-зя-зя. Ну, хоть уже, как бы, вы согласились перейти в российский менталитет, хотелось бы, как бы, разносторонне что-то для вас петь. Вот здесь много женщин, и я хочу для женщин. Песня называется «Теперь». Знаете, еще пока, перед этой песней хочу немножко сказать мужчинам обратиться. Мужчины, дорогие, иногда нашим женщинам любимым нужно петь дифирамбы какие-то. Я имею в виду, ну, в хорошем смысле. Вот. Поднимать их на пьедестал, на то место, которое они по праву заслуживают. Дело в том, что тысячи лет женский дух, как бы женский образ, вообще женское начало топчется в этом мире, к сожалению. Различными богами, там, различными культами. И вот первый, кто поднял женское начало, воскресил, это Христос. В наше время вот, были такие творцы великие, как Иван Ефремов, если кто из вас читал, вы помните, у него в каждой книге женщина на пьедестале. Женщина-царица, подруга, мать, то есть все. Потом вот я встретил такого человека, который мой был побратим, учителя, Алис Бернер, у него то же самое. Но я сам по жизни, как бы, вот, по духу, я тоже очень люблю женщин, вообще, вот, как существо, как такое что-то, ну, я не знаю, это никогда не постижимое, знаете. Песня так и называется «Тебе». Thank you.
хотела спеть песню, как бы я не собирался ее петь, потому что конкуренция, цикл, все такое. Вот есть у меня одна песня шуточная, я ее называю едко-сатирическая. Как бы разряд таких песен, как бы есть просто шутки, есть едко-сатирические. Песня называется «До скорой встречи в Новом Иерусалиме». Знаете, она родилась на базе чего сейчас объясню. Вот, я по жизни много наблюдаю, как каждый народ время от времени кричит: «Мы первые, мы избранные!» Там, еврейский народ, он избранный. Значит, российские тоже кричат: «Россия вперед всех поведет!» Украинцы тоже. У нас, знаете, на Украине, может, вы знаете, кто-то не знает, где будет новость для вас, так я вам открою сейчас. У нас уже в Киеве давно, очень давно продается глобус Украины. Действительно, это уже не шутка. Вот глобус, на котором написано «Украина». Потом есть очередные, так сказать, названные нагвали. Это вот после Карлоса Кастанеды стали появляться. Там то африканские нагвали, то питерские дружки. Африканские нагвали тоже пишут, что Африка всех победет. И, знаете, это просто смешно. Мы все одинаковые перед Богом народы, все. Вот на основе этого мне родилась такая песня, в которой досталась даже украинцам. Хотя сам вроде бы как на Украине родился и вырос в Украине. Мрию.
мрію про незвичайну прозоряну дію. Де і для кого, і з ким. Почему?
Не звично сидіти і співати пісні. Ми сьогодні вже вам вже співали і дві гітари, і дві бандуші. Одну бандуру більше хоче. Варіантів 20. Зараз без нічого не співати. Є з мікрофоном. Ну, хто ж нас знає? Пісня називається «Їхав козак з України».
струи золоті.
Щиро дякуємо, що ви прийшли. Нас насправді тут немало зібралось, як би хто що не думав. Разом у нас багато. Ми тебе точно не хочемо. Дай Боже вам здоров'я, щастя, любові, добра і всього самого найкращого. Хай вам небеса і люди допомагають всюди, всюди, всюди. Хай вам буде добре. Скажемо, один раз. Так. Але!